Чернівецькому ЦНАПі розширився спектр надання послуг. Відтепер там можна буде отримати свідоцтво про шлюб, народження та смерть. Детальніше про нововведення центру розповідаємо уже за мить. Відтепер у Чернівецькому центрі надання адміністративних послуг можна отримати свідоцтва про шлюб, народження та смерть. Ми 2 роки працювали з Міністерством юстиції, це на Кобилянській 7, якщо ви знаєте, вона, напевно, кожен з нас був. У жахливому приміщенні, де вони знаходилися, то там одночасно видавали і свідоцтво про одруження, і свідоцтво про народження, ну і свідоцтво про смерть. Звичайно, воно було це неправильно. Ми намагалися їх перевести в інше місце, а зараз вийшло так, що можемо ми вже надавати ці послуги в ЦНАПі. Зокрема, регіональний підрозділ Міністерства юстиції України до кінця року планують перенести до Палацу урочистих подій, зазначив Роман Клічук. Тож у майбутньому люди зможуть отримувати всі ці послуги в обох структурах. Зокрема, надаватимуть документи в 2 окремих кабінетах. Свідоцтво про народження та шлюб можна буде отримати через електронну чергу, а державна реєстрація смерті відбуватиметься тільки у формі живої черги. Окремо буде у нас локація, де буде займатися одруження і народження, та окремо буде та там, де смерть. Ми максимально дистанціонували, і щоб фактично, як ми запланували, що дотику тих, хто йдуть про смерть, брати свідоцтво, і свідоцтво про одруження і народження не будуть взагалі перетинатися, в принципі. Тобто це в приміщенні, це в одному нашому приміщенні, але це в різних взагалі кутах, там просто різні входи будуть для цих людей. До слова, вартість послуг не зміниться. Платити необхідно тільки державне мито. Тобто ціни залишаться ті ж, що були в Міністерстві юстиції. Також у центрі запрацювало і єдине вікно з комплексом послуг для військових, де вони або ж родичі загиблих героїв зможуть отримати основні адмінпослуги. На сьогодні їх 8. Встановлення статусу учасника бойових дій, видача посвідчення, позбавлення статусу учасника бойових дій за заявою такої особи, призначення одноразової грошової допомоги у разі інвалідності волонтера внаслідок поранення, видача нового посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, члена сім'ї загиблого ветерана війни, захисника чи захисниці України, постраждалого учасника Революції Гідності. Призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї, утриманцям волонтера, загиблого внаслідок поранення, отриманого під час надання волонтерської допомоги. Призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності деяких категорій осіб. Встановлення факту одержання ушкоджень здоров'я від вибухових речовин, боєприпасів і військового озброєння на території проведення антитерористичної операції. Надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Для надання послуг у центрі збільшили кількість персоналу та покращили технічне оснащення. Ми розуміємо, що збільшення кількість надання послуг, навантаження на людей, ну, на працівників збільшується. Тим більше, що ускладнюються деякі речі, робота з програмами та робота з реєстрами різними. І через це є така історія. Тому ми трохи покращили сам першого технічний стан, тому що комп'ютери були такі, які деякі не витримували сучасних програм. Разом з цими нововведеннями у ЦНАПі міста загальна кількість адмінпослуг збільшилась до 295. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.